щотижня у репортажах кореспондентів програми «Телевізійні новини Миколаївщини». Ми розповімо вам про головні події Миколаєва і області. У студії Тетяна Філіпова. Спочатку про основні теми випуску. Лише 5 днів тому миколаївські поліцейські провели рейд у рамках оперативно-профілактичного відпрацювання «Нерест». І ось знову виявлено майже 200 браконьєрських сіток для лову раків. У Миколаєві завершився 21-й міжнародний конкурс шкільних медіа. З понад 200 претендентів було обрано 22 переможця. У Миколаївській кінно-спортивній школі тривають відкриті змагання на кубок заслуженого тренера СРСР та засновника школи Олександра Зозулі. Як спортсмени готувалися до виступів та як відбувається боротьба, дізнавалися наші кореспонденти. Сьогодні, 27 квітня, рятувальники евакуювали 10 осіб з одного з торговельно-розважальних центрів Миколаєва. Таким чином, співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій відпрацьовували тактику «Спеціальні навчання». У заході взяли участь пожежні, медики швидкої допомоги, співробітники Миколаєводоканалу та відвідувачі центру. Також була задіяна спецтехніка 2-ї, 3-ї і 4-ї пожежних частин Миколаєва. За легендою навчань, зайнялося на 3-му поверсі будівлі в кінотеатрі. Пожежна сигналізація спрацювала одразу, що дало змогу відвідувачам вчасно залишити будівлю. 10 людей евакуювали через дах з допомогою пожежної драбини. 5 осіб за сценарієм втратило свідомість всередині будівлі. Метою таких навчань є вдосконалення оперативно-тактичних навичок рятувальників, а також ліквідація складних пожеж на об'єктах з масовим перебуванням людей. У Південному Бузі поліцейські виявили майже 200 браконьєрських сіток для лову раків. Попередній рейд відбувся всього 5 днів тому, але правоохоронці знову отримали багатий улов. Під час повторного огляду річки Південний Буг біля пляжу Стрілка та села Гур'ївка у Новоодеському районі у рамках оперативно-профілактичного відпрацювання «Нерест» миколаївські поліцейські виявили майже 200 браконьєрських знарядь для лову раків та раколовок із сітковими бар'єрами. Про це повідомляє прес-служба Головного управління Національної поліції у Миколаївській області. У кожній сітці вже знаходилося близько 20 раків, яких одразу випустили у річку. Вилучені знаряддя лову поліцейські передали працівникам управління Державного агентства рибного господарства у Миколаївській області, а за кожним фактом вилучення снастей були складені відповідні акти. Ситуація на сході нашої країни залишається напруженою. Пік обстрілів позицій наших захисників припадає на темну пору доби. Зафіксовано 59 збройних провокацій. 26 квітня з української сторони обійшлося без втрат, але поранення дістали троє українських захисників. Про це повідомляють у штабі АТО. Під вогонь з озброєння бойової машини піхоти потрапили оборонці шахти «Бутівка». З великокаліберних кулеметів Невельського, Талаківки та Опитного, стрілецької зброї, захисники Ломакіного, Лебединського, Широкіного, Гнутового, Пищевика та Опитного. А неподалік Новомихайлівки та Мар'їнки вівся снайперський вогонь. У Миколаївському юридичному ліцеї у рамках міського історико-краєзнавчого фестивалю «Уроки історії. Шлях до незалежності» відбувся форум «Уроки історії. Уроки життя». Учасники – учні старших класів з усього міста. Під час заходу школярі презентували свої наукові роботи на тему «Українська революція 1917-1921 років». Під час форуму працювала фотовиставка, яку привезли учні шкіл Луганської області. Готуючись до фестивалю «Уроки історії. Шлях до незалежності», миколаївські старшокласники вивчали історичні матеріали, досліджували архіви, спілкувалися з краєзнавцями та істориками. 16-річна Юлія разом з однокласниками готувала наукову роботу про миколаївського вченого та історика Ілька Борщака. Дівчина зізнається, хотілося б і самі зробити вагомий внесок у науку та увійти в історію. Мені би хотілося, щоб про мене потім згадували, щось казали, вивчали, мабуть, моє життя і мою історію, але зараз я вважаю, що саме я повинна досліджувати те, що інші ще не знайшли. І мені дуже цікаво працювати у цій сфері, тобто вивчати старі книжки, я не знаю, десь сидіти у бібліотеці та щось читати, досліджувати, вивчати особистості. Форум проводився у формі секційних засідань за трьома темами – місця пам'яті української революції, просвіта в боротьбі за державність України, Миколаївщина в роки української революції. Миколаївський історик Владислав Пархоменко впевнений, знаючи своє минуле, можна не допустити помилки у сьогоденні.
ми можемо провести певні паралелі, так, з подіями історичної давнини, якось намагатися, да, уникнути тих викликів, які існували тоді, так. Ну, на жаль, людство не завжди, да, прислухається, дотримується, да, історія, так би мовити, повторюється і по колу, як ми спостерігаємо, да. Ну, все ж таки будемо сподіватися на те, що досвід минулого буде врахований нашим суспільством. Скоро нам всім здавати ЗНО, і я хочу підготуватися, дізнатися більше нового. І взагалі історію потрібно знати, адже без минулого немає майбутнього. На форум запросили учнів з Луганської області. Вони презентували фотопроект «Те, про що важко сказати». Виставка складається з 17 світлин, кожна з яких – історія дітей, які постраждали від збройного конфлікту. Хтось з них втратив домівку, хтось – родину чи друзів. Він живе на шостому поверсі, і я живу. І коли ти виходиш вранці і кричиш йому «доброго ранку», а потім ти не виходиш і не кричиш, тому що його немає. І ви розумієте, ця людина просто бігла до бомбосховища в школу. І в нього була мама, і їх вбило снарядом. 18 липня ми повернулися в місто, і на наступний день я вже почула жахливий звук свисту падаючих снарядів, а потім, через кілька секунд, страшний потужний вибух, від якого здригалася земля. Організатор фотовиставки Галина змушена приховувати своє обличчя, аби не наражати на небезпеку себе та близьких через ситуацію на сході. Це той життєвий досвід, який набули діти-переселенці з початку воєнних подій і до того моменту, коли вони захотіли цим досвідом поділитися. Арт-проект «Те, про що важко сказати», він розповідає життєві ситуації. Але ми зараз говоримо про те, що це біль не тільки певної категорії людей-переселенців, це ті загальні потреби, які на будь-якому етапі можуть виникнути у будь-якої людини і в мирній ситуації, і особливо у надзвичайній. Наприкінці форуму учасники виступили з ініціативи увічнення історичних місць, пов'язаних з подіями Української революції 1917-1921 років у місті Миколаєві. Хочуть встановити пам'ятні знаки та меморіальні дошки. З пропозицією звернуться до Миколаївської міської ради. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Продовжуємо випуск. Церемонія нагородження учасників 21-го міжнародного конкурсу шкільних медіа відбулася у міському палаці творчості учнів. На сцену підіймалися 22 переможця. Попрацювати журі довелось, адже кращих обирали з 200 претендентів. Конкурс має статус міжнародного, тож і учасники підійшли до обрання тем своїх публікацій та фільмів відповідально. Як, наприклад, учні однієї з шкіл міста Долина Івано-Франківської області. Вони привезли на конкурс 1,5-годинний фільм про стосунки України і Австрії. Керівник проекту, вчитель німецької мови, допомагала у написанні тексту та спілкуванні з австрійськими колегами. Каже, що зйомки такого фільму робили вперше. Дітей було залучено з України 10 і з Австрії, відповідно, так само. По парах працювали. Проєкт тривав 4 тижні. Кожного тижня ми скидали відео їм, вони нам. І в результаті монтувалося це все разом. Оксана Ковенець відповідала у проєкті за відео та монтаж. Розповідає, що було і цікаво, і важко одночасно. Я знімала відео, я сама знімала, тому що в мене є камера, в мене є штатив, і я собі сама знімала, сама монтувала. Я знімаю відео на YouTube, і в мене вже є певні навики із цієї сфери. Миколаївські юнкори з обласного будинку дитячої творчості представляють свої проекти не вперше. Гурток журналістики видає 3 друковані газети. Одна з них, «Творчий експрес», посіла перше місце у номінації «Краще друковане медіа». Керівник гуртка сама була юнкором. Цей гурток працював більше 25 років, він називався «Юний журналіст». Діти друкувалися не тільки в наших місцевих газетах, а в всеукраїнських виданнях, були переможцями багатьох конкурсів. І працював гурток до кінця 90-х років, і я, як його випускниця, вирішила продовжити справу. Своїм вихованцям допомагає лише порадами. Головний редактор газети – теж учасник гуртка. Дмитро Чуприна 4 роки верстає номери і мріє колись дописувати у дорослі газети. У нас газета різнопланова, тобто і історичні матеріали, і інтерв'ю з відомими миколаївцями. Хочу сказати, що дуже я люблю нашу газету, тому що дуже багато особисто моїх сил було вкладено, багато сил було вкладено мого керівника.
Софія – одна з наймолодших авторів творчого експресу, пише казки. Нам дуже часто в школі задають писати казки. Я вже якось привикла і мені це подобається. Починала з казок і Ангеліна. Тепер пробує себе в інших газетних жанрах. Мріє стати професійним журналістом. Напевно, все-таки журналістика, бо вона дає мені змогу познайомитися з цікавими людьми, дізнатися щось більше. Пов'язати своє життя журналістикою планують інші учасники конкурсу. А отримані нагороди – це перше визнання їх як кореспондентів, хоч і юних. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Підсумки навчального року підбили у Миколаївській музичній школі номер 1. Там відбувся звітний концерт. Юні музиканти виконали 20 композицій. Катерині Трофимовій 10 років. Дівчинка навчається у музичній школі у 4 класі за фахом фортепіано. Розповідає, кожен з членів її сім'ї грає на якомусь музичному інструменті. Тож і вона не стала винятком. Сьогоднішній концерт для Катерини – можливість показати, чому вона навчилася за останній рік. Я хотіла навчатися в музичній школі з 2 років. Я ніколи не виступала і мені хочеться показати, що я вмію. А що? Я вмію співати. Дар'яна Фьодова закінчила музичну школу 6 років тому. Втім, кожен рік відвідує звітний концерт школи. Ділиться, хоч і не стала професійним музикантом, навички гри на інструменті дуже допомагають у житті. Дуже ностальгую, дуже хочеться вийти на ту сцену, на якій ти здавав свої екзамени, свої там перші кроки робив на сцені. І дуже радію за те, що школа розвивається, з кожним роком все більше і більше діток показують свої таланти. У програмі звітного концерту 20 музичних творів, як класичні, так і сучасні. Серед них зі сцени пролунали 2 композиції, які написала викладач школи Катерина Коваленко. Мені дуже важливо те, що моя творчість, вона потрібна дітям, потрібна нашим педагогам, що це новий ковток якогось іншого життя. І для мене це дуже важливо, тому що я можу ще більше створювати, і для мене це приносить натхнення. Такі звітні концерти учні школи влаштовують щорічно. Ось вже 120 років поспіль. Готувалися ми цілий рік, йшли до цього концерту, тому він і звітний концерт. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. На стадіоні у парку «Перемога» відбулося відкриття регіонального етапу фестивалю «Відкриті уроки футболу». Ініціатором заходу виступила Федерація футболу України. Фестиваль об'єднав 17 громад. Серед них, крім Миколаєва, було ще 8 областей. Участь беруть школярі, вихованці, шкіл-інтернатів. Організатори ставлять за мету долучити якомога більше дітей до занять спортом. Головне завдання – це соціальний проєкт. Це є у нас і діти-сироти, і діти-переселенці, важкі підлітки. Всі разом діти отримують спілкування, радість через футбол, через заняття футболом. І, звичайно, може статись, ми ще залучимо більше дітей до занять спортом і до здорового способу життя. Тож після параду учасників розпочались справжні тренування. Діти брали участь в естафетах, вчились володіти м'ячем, грали між собою товариські матчі. Мені сподобалось те, що тут дуже добре тренують нас професіональні тренери. Займався раніше баскетболом, але вибрав футбол, тому що він краще всіх. Мені подобається дуже, тому що тут ніколи не можна посидіти, відпочити, а все время ти рухаєшся. Але займалась не тільки футболом. На фестиваль запросили поліцейських, які прочитали юним учасникам лекцію, як уберегти своє життя. Мені дуже сподобалось, коли ми були біля поліцейського, і він нам розказував, що треба робити, як відділяти справжнього поліцейського від несправжнього. І я познайомився тут з старшими.
Про нових знайомих розповідав кожен учасник фестивалю, а також пишався новими вміннями. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві тривають щорічні відкриті змагання з кінного спорту на Кубок Олександра Зозулі. Понад 50 учасників з півдня України захищатимуть категорії у різних вікових групах та відстоюватимуть звання кандидатів або майстрів спорту. Змагання відбуваються двічі на рік. Навесні та восени вони відкривають і закривають сезон у кінно-спортивній школі. Цього року погода не дозволила розпочати ранні тренування, тому наїзникам довелось готуватися у стислі терміни. Старти цього разу були складні, тому що як таких тренувань узимку немає. Манеж ремонтується, стрибати на снігу на слизькому ґрунті неможливо. Можливі травми, дуже багато травм, тому ми не ризикували. У нас був буквально місяць-півтора на підготовку і, на жаль, не встигли підготуватись. Аліна в кінному спорті понад 3 роки. Дівчина віддає перевагу забігам з подолання висоти. Традиційно в змаганнях беруть участь конкуристи і спортсмени з виїздки. Це артистична їзда на конях, в основі якої складні елементи. І в першому, і в другому випадках найголовніше – це повна взаємодія спортсмена і коня, розповідає Каріна Нікітіна. Дівчині 17 років, 6 з них вона віддала кінному спорту. Як результат, минулої весни отримала звання кандидата у майстри спорту. Цей кінь Боніт, йому 11 років і він зараз у навчальній групі. Очікувала, звичайно, більше, але мало тренувань було, дуже велика кількість людей на ньому виступає, тому вийшло так. Микола Раїлян – багаторазовий чемпіон з конкуру змагань на Кубок Олександра Зозулі. Цього року в новій для себе ролі тренера. Чоловік зі своїми вихованцями гідно представили Миколаїв у відкритому чемпіонаті півдня країни. Як тренер виступаю перший раз. І ось у нас які досягнення. Перші місця дівчата, перше і друге місце. Учора друге, третє місце і одне перше. Тому ми лідируємо по двох днях. Ксенія Озерна – одна зі спортсменок, яку тренує Микола Райлян. Дівчина в надкороткі терміни готувала програму виступу і другим результатом задоволена. Малюка зовуть Таран, йому 6 років, ми разом уже другий старт. Був учора перший, теж друге місце, як і сьогодні. Ми дуже раді. Я займаюся 3 роки, 4-й рік виступаю також, стільки же. Але поки показники гарні з цією конячкою даємо. Ми місяць тільки разом. Правила змагань суворі. За 2 помилки через непокору коня – дискваліфікація. Однак спортсмени готові на ризик, адже на підготовку до чемпіонату витрачають багато сил і коштів, попри те, що база для тренувань державна. Тому дуже хочеться ще привернути увагу наших керівників – обласного рівня, міського рівня, щоб більше звертали уваги на розвиток дитячого спорту. Дуже потрібно зібрати загальними зусиллями і відродити кінний спорт. Завершиться чемпіонат у суботу. Цього ж дня відбудеться нагородження переможців за категоріями. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Наш випуск завершено. Хочу побажати вам вдалих вихідних і чудових першотравневих свят. Гарного настрою всім. До зустрічі в ефірі.